За кордоном ув'язнили 214 українських моряків МЗС. За даними Міністерства закордонних справ України, 214 моряків, громадян України утримуються у в'язницях інших держав. Як повідомили «Українській правді» у департаменті консульської служби МЗС, українських моряків тримають під вартою у Греції, Індії, Іспанії, Італії, Лівії, Омані, Франції та на Шрі-Ланці. Однак, за даними Фонду допомоги морякам «Ассоль», деякі затримані українці не звертаються до консульств МЗС України та намагаються вирішити проблеми своїми силами. Тому точну кількість ув'язнених моряків назвати практично неможливо. Нагадаємо, що у жовтні біля берегів Нігерії пірати захопили 6 моряків контейнеровоза «Деметер» німецької компанії «Петер де Глес Шіффагрскаде». Серед них є один українець. За матеріалами сайту news.com.